чи закінчиться війна, якщо Путін помре найближчим часом? Після смерті Путіна можливе закінчення війни. Можливе закінчення війни, але ненадовго. Чи покладуть його в мавзолей? Ймовірність того, що він буде в мавзолеї, мінімальна. Та чи є роман між Симоньян і Соловйовим? Якщо там хтось зверху скаже, що вони були разом, вони стануть... На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше запитання – чи закінчиться війна, якщо Путін помре найближчим часом? Я вам так скажу, що буде після смерті Путіна можливе закінчення війни. Можливе закінчення війни, але ненадовго. І нам треба всім молитися, щоб на його місце не прийшов ще гірший кат, який безмозгло буде не просто руйнувати, а він може навіть і з якимись ядерними штуками гратися. Якщо Україна не поставить крапку в цій війні, таку, знаєте, не просто жирну крапку, а, ну, поставить на коліна, поставить на місце росіян, то і там Росія почне там, типу, казати, ой, давайте миритися, давайте там щось робити, давайте так, то через 2 роки вона знову нападе. Тому я думаю, що війна може закінчитися, але ненадовго. А чи покладуть Путіна у мавзолей? А ідея така є, насправді. Покласти його в мавзолей. Ви ж повинні розуміти, що падіння Путіна – це не обов'язково, що впаде режим, який підтримує Путіна. Ви це повинні розуміти. Ймовірність того, що він буде в мавзолеї, мінімальна. Чому? Тому що, як і Ленін, він же ж також благав його кремувати. Він же ж про це казав. І це історичний факт. Але ні, я вам вже розказав, що його поховали, тому що вони хотіли стримати ту сутність, яка живе у ньому. В Путіну також є сутність, але повірте мені, Путін не дозволить, він вже для себе так спроєктував, щоб його поховали якось так, типу формату мавзолей. Такого ніколи бути не може. Тому я впевнений, що його або кремують, або поховають десь там поховають. І останнє на сьогодні запитання: чи є роман між Симоньян і Соловйовим? Якщо там хтось зверху скаже, що вони були разом, вони стануть взагалі без жодних запитань. Насправді вони конкуренти, і дуже сильні конкуренти між собою, тому що, знаєте, собаки, які лають і гавкають, вони, знаєте, вони завжди думають, хто ж краще, хто ж ліпше облає Україну, хто ж ліпше скаже, що Європа – це погано. Не може бути такого, щоб Соловйов Симоньян ніколи, повірте. Але ви розумієте, що всі вони поклоняються єдиному дияволу. Усім відомо, що російські пропагандисти – маріонетки, які виконують чужі накази. Але ж кожен пес перед своїм порогом сміливий. І коли впаде режим, відповідати доведеться усім у повній мірі.